Ще раз вітаю всіх присутніх. Дякуємо, що є можливість поспілкуватися. Для філармонії є дуже важливою ця можливість публічного обговорення, підбивання підсумків сезону, тому що 120-й сезон, ювілейний, він став для Львівської національної філармонії імені Мирослава Скорика справді історичним. Насамперед ми дякуємо, не втомлюємось дякувати українським Збройним силам, воїнам, медикам, волонтерам, всім українцям, всім, хто долучається до підтримки армії, тому що ви, всі ці люди, уможливлюєте музично-концертні події в тиловому Львові. І завдяки цим людям, завдяки нашим улюбленим слухачам Львівська філармонія має змогу представляти українське мистецтво у світі, а також вона залишається місцем розради і натхнення на подальшу боротьбу. Сьогоднішня наша зустріч пройде за таким регламентом. Генеральний директор філармонії Володимир Сивохіб розповість про ті міжнародні та всеукраїнські колаборації, закордонні турне, соціальні ініціативи, про низку інших важливих проєктів, які пройшли у нас за цей рік. А між цим буде змога ставити питання Володимиру Степановичу. Мене звуть Звенислава Саф'ян, я модеруватиму розмову. І якщо тут виникнуть питання, в Zoom є функція підняття руки, або ж можна ставити питання в чаті, я буду на них реагувати і зачитаю їх. Ось, пускаємо ще учасників. І поки що, далі ми можемо розпочинати. Я поставила перше питання вже Володимиру Степановичу. І скажіть, будь ласка, оскільки це для філармонії другий сезон, який пройшов під час повномасштабної війни, розкажіть, будь ласка, з якими ви викликами зіткнулись як керівник установи цього разу? Які рішення супроводжували 120-й сезон? Що було в ньому особливого, на вашу думку? Я всіх вітаю. Можливо, не зовсім такий звичний, в першу чергу, для себе спосіб. Але я розумію реалії сьогодення, реалії технологій, але мені приємно вас всіх привітати, кого я уявляю зараз перед собою. Дякую, Звениславо, за запитання, але я не був би якби я не починав відповідати зразу дещо по-іншому. Отже, маємо дві важливі речі. З одного боку, це наш 120-й ювілейний сезон, який, очевидно, має свої часові рамки приблизно з кінця серпня-вересня минулого року, тепер до 13 липня, до післязавтра, коли ми будемо відзначати ювілей Мирослава Скорика, і ми будемо закривати цей сезон його ювілейним концертом. Це наша нова традиція робити великий симфонічний концерт саме 13 липня. Але ми маємо поки що єдиний, і я не буду його ділити на роки, на півріччя, ми маємо поки що єдиний воєнний концертний сезон. Ми розуміємо, що він почався в лютому. Ми розуміємо, що в березні, коли було 180 років Миколі Лисенку, ми вперше вийшли з музичними інструментами на вулицю. Ми вперше вийшли з хором на площу Ринок і практично під звуки сирени заспівали «Боже, великий єдиний нам Україну храни». І для мене це був, власне, тоді, в березні минулого року, початок нового воєнного концертного сезону. Коли він завершиться, я знаю, він точно не завершується післязавтра. Він буде для мене тривати весь час, поки триватиме війна. І тому зараз я буду пробувати поєднувати якось оці дві речі. Війна, музи не мовчать, і ніби 120-річчя філармонії, яке ось хронологічно вичерпується, бо через 2-3 місяці вже буде 121-й, вже зовсім далеко не ювілейний рік. Отже, ви тепер скажіть, що вас більше цікавить? Я гадаю, що можна почати з того, що було цього року. Ось, і все-таки до планів ми дійдемо і сподіваємось, що і почуємо про цей симфонічний концерт закриття, який є для нас дуже важливим, адже в нього є також благодійна місія, про що ми скажемо, я гадаю, пізніше. Я зрозумів, з чого мені почати? Я почну з дуже давно. Я почну, мабуть, не зі 120 років назад, ми про це ще будемо говорити, яким, власне, був цей ювілей. А ось я почну з того,
чого ми б мали підійти пізніше. Що ми найбільше робили під час війни, що ми найбільше робимо і будемо продовжувати робити? Напевне, ми можемо це ділити на різні сегменти: підтримка армії, соціальна наша активність, медійна наша активність, творча наша активність. Я чомусь хочу почати з головного, чим ми зараз займаємося. Ми це називаємо так: ми тримаємо наш культурний мистецький фронт. Ми робимо все для того, щоб наші українські музи не мовчали, але я вважаю, найбільше ми робимо то, що називається зараз бути носіями нової культурної дипломатії. Можливо, повторити те, що, зрештою, більше 100 років назад робили наші попередники, коли Україна пробувала проголошувати свою незалежність, пробувала бути незалежною. Це більше 100 років назад. І тоді вже були імена, які... Тоді не було визначення культурної дипломатії, але були імена, які, можливо, самотужки, а які часом і за підтримки України, українських урядів, пробували всьому світу говорити про те, що Україна є. Очевидно, назву вам в першу чергу Олександра Кошиця і знамениту мандрівну державну капелу Олександра Кошиця, яка, напевно, вперше представила в такому великому об'ємі Україну, мандруючи цілим світом і показуючи українську пісню, зрештою показуючи Щедрик Леонтовича. Я буду робити такі паралелі, можливо, не зразу для всіх вловимі, але я з тих далеких 20-х років минулого століття перенесуся в грудень 23-го року. Це наш вже новий наступний концертний сезон, не ювілейний, про який ми також можемо вже говорити. Ось 13 грудня у нас запланований майже звичайний симфонічний концерт у Берлінській філармонії. Це, напевно, буде перший державний український симфонічний оркестр, який виступатиме в цьому знаменитому залі. І 13 грудня день народження Миколи Леонтовича. І якщо більше 100 років назад його Щедрик звучав у знаменитому Карнегі-холі Нью-Йорку, то зараз, 13 грудня, його Щедрик в сучасному опрацюванні на Великий симфонічний оркестр прозвучить у Берліні. Це один з багатьох прикладів, як мала працювати і як працює культурна дипломатія в реаліях сучасності, і як вона працювала в історичних реаліях. Адже окрім Олександра Кошиця, окрім капели Кошиця, я б точно мав би ще згадати, наприклад, знаменитого Олександра Архипенка, який виїздив з однієї імперії для того, щоб представляти Україну. Я би мав згадати Григорія Вірьовку, який також виїздив з імперії, щоб представляти Україну. Чи, наприклад, згадати того ж Вірського, який засобами танцю дещо пізніше, але також представляв і прославляв все українське. Напевне, і зараз таким чином ми пройшли попередні практично 1,5 року, тому що вже від кінця березня, від початку квітня ми шукали можливість їхати за кордон і говорити про Україну, говорити про українську культуру. Це спочатку, як не дивно, були жіночі колективи, бо ми ще не знали, яким чином можуть в умовах воєнного стану виїздити хлопці. Таким чином це виїздив струнний жіночий квартет, фортепіанний квінтет, навіть жіночий склад хору «Глорія», пізніше і віртуози Львова, і оркестр «Інсо Львів». Зрештою, трошки пізніше, на кілька тижнів, власне, перший оркестр «Інсо Львів» проклав цю стежку, як можуть виїздити повні склади симфонічного оркестру. І мені здається, скільки ми їздили за минулий рік і плануємо їздити в майбутньому, ми ще стільки не їздили. І це означає, що так, ми робимо свою роботу. До України зараз є велика увага. Ми представляємо не тільки українську культуру, ми не тільки несемо український світ, але ми представляємо свою державу, ми представляємо цілу Україну.
І якщо вже шукати якісь сегменти, а їх є дуже багато, нам не вистачить сьогодні ні години, ні дві, ні три. Якщо ви мене розговорите, щоб я зупинявся на якихось сегментах, але на деяких я таки буду зупинятися. Перше, що найважливіше, в цій культурній дипломатії ми з одного боку показуємо українські колективи. Я не мушу казати, що в січні, в лютому, в березні в Сполучених Штатах був саме симфонічний оркестр Львівської національної філармонії. Не обов'язково. Для публіки, а це була в основному американська публіка, було достатньо в Нью-Йорку, в інших великих містах знати, що в Сполучені Штати приїхав симфонічний оркестр з України. З цієї держави, де відбувається насправді війна. І коли я їхав з Нью-Йоркського аеропорту в місто на репетиції, на концерт, я спілкувався з таксистом, і я згадував, як 10 років назад я також спілкувався з таксистом. Мені здавалося, що це той самий таксист, але який знає не менше від мене про Україну. Він знає, де є Львів, він знає, що Київ – це є столиця, він знає, що в Запоріжжі, в Харкові, в Херсоні війна, і він переживає за цю Україну. І тому я тішуся, що так, як було цього року, так, як було минулого, і так, як видається, буде в наступні роки, ми дуже добре робили свою культурну роботу. Ми показували нашу державу, але ми вперше стали показувати в дуже великому об'ємі нашу українську музику. Протягом туру в Америці ми грали майже через концерт третю камерну симфонію Євгена Станковича. Кожен концерт ми грали фрагменти з балетів львівського композитора Анатолія Косанатольського. Зовсім недавно, протягом травня, ми виконали третю симфонію Лятошинського, практично як прем'єру в Королівському залі в Стокгольмі, перед тим в Торуні на фестивалі Пробалтика. І таких зразків є дуже-дуже багато. Мені подобається, що вони будуть далі тільки поширюватись різними країнами Європи. Для прикладу можу привідкривати, я вам вже розповів про 13 грудня, це Берлін, але поруч будуть концерти не тільки в Берліні, можливо, в Мюнхені, у Фрайбурзі. І це буде не тільки Щедрик Леонтовича, це також буде і Гражина Бориса Лятошинського, це також буде і його знаменита третя симфонія. Тобто про такі речі ще кілька місяців, кілька років назад ми не могли навіть мріяти. Зараз ми готуємо також велике концертне турне симфонічного оркестру в листопаді різними містами Німеччини. І ось одним з основних творів в цьому турне буде, я зробив спеціальну паузу, буде фортепіаний концерт Василя Барвінського, львівського композитора, який ще практично за кордоном є незнаним. І цей концерт буде грати наша нова солістка філармонії, вона себе сама називає дівчина зі Сходу, але добре знана піаністка Віоліна Петриченко. Таких прикладів на цей рік, на наступний рік у нас насправді є дуже багато, і я б їх мав рівномірно розподіляти між різними творчими колективами філармонії, тому що, наприклад, велике концертне турне готується і симфонічний оркестр «Інсо Львів» з капелою «Думка», які будуть традиційно в листопаді, в грудні виступати в Нідерландах. І традиційно там завжди в кращих залах виконується також і українська музика, зокрема музика Мирослава Скорика. Я готуюся в свій якийсь інший проект разом з камерним оркестром і з хором «Глорія», де також буде виконуватись, наприклад, концертна сюїта з опери Дмитра Бортнянського «Алкіт». Напевне, дійсно мала статися війна ось в такому розумінні, а вона мала статися, ми до неї йшли з 2014 року, щоб ці жахливі події відкрили нам іншу можливість відчути себе в першу чергу українцями, відчути власну ідентичність і відчути потребу не жити слоганами «Слухай українське». Були такі слогани з 2014 року,
а жити справжньою професійною потребою виконувати українське, вивчати його, популяризувати. І хочу сказати, тут у нас є дуже багато планів. Кожного зі структурних підрозділів філармонії і симфонічного оркестру, оркестру «Інсо Львів», і оркестру «Віртуози Львова», а навіть менших таких колективів, як інструментальний ансамбль «Високий замок» чи квартет бандуристок «Львів'янки», і навіть окремих солістів. У нас відбулося якесь таке повне переосмислення нашої сутності як музикантів, як українців, і наше розуміння ось цього, чим ми зараз займаємося, тримаючи наш культурний фронт і роблячи нашу культурну дипломатію. Я зробив паузу. Власне, так. А я вмикала мікрофон. Дійсно, реалії такі наші Zoom, що намагаємось розповісти і охопити дуже багато. Тому дуже дякую вам, Володимире Степановичу, за цей такий широкий екскурс в діяльність філармонії і за ці факти вперше почуті. І ми дуже тішимося, що плануються такі заходи. Я принагідно нагадаю, що можна ставити питання в чаті, я їх зачитаю, а тим часом я би поставила питання також Володимиру Степановичу стосовно трохи іншої сторони медалі, оскільки всі культурно-дипломатичні заходи і місія філармонії представляти Україну у світі відіграють дуже важливу роль. А власне, як тут у Львові, як в Україні, як філармонія долучається до підтримки потреб української армії? Ми знаємо, що в нас є волонтерський хаб, що є аукціони проводяться для збору коштів. Розкажіть детальніше, будь ласка, про цю сторону. Якщо говорити про філармонію в теперішніх реаліях, ось яка вона є в реальному часі. Звичайно, вона змінилася. Я все-таки почну трошки з іншого боку, але я дійду до того. Філармонія стала новим культурним хабом. Якось ще до часів пандемії я звик, що у нас завжди було багато аншлагів. Я любив зустрічати людей на вході, і я розумів, що я цих людей багато знаю, ми всіма вітаємось, ми чекаємо один другого на наступний концерт. І ось коли почалась війна, і коли ми квітень-травень почали відновлювати нашу концертну діяльність, я зрозумів, що філармонія є ця діяльність, але люди стали приходити зовсім інші. Тільки зараз, коли вже проходить 1,5 року, я починаю спізнавати цих людей. Ми починаємо вітатися, бо вони вже знають мене, і я розумію, що життя продовжується, Львів стає іншим. У Львові дуже багато інших людей, але головне, в них є великі культурні запити. Вони хочуть приходити в філармонію і, напевне, шукати в собі цей фрагмент гармонії. Адже я пригадую, коли я прийшов в філармонію, це було дуже давно, я перше декларував, що філармонія – це має бути установою, де є любов до гармонії, де все починається з любові, де все починається з довіри і закінчується гармонією. Я не хочу ідеалізувати, але мені видається, ми такими залишаємося, і це не є тільки моя праця, це є праця і ваша в тім числі, але праця всієї великої філармонійної команди, яка насправді кожен день для цього робить дуже і дуже багато зусиль. Якщо говорити про армію, я пробую пригадати 2014 рік, який він був трагічним. Очевидно, почалося все з подій на Хрещатику, почалося все з Небесної Сотні, а у нас в філармонії це почалося з березня, кінця березня 2014 року, коли Небесній Сотні були перші сороковини. Тоді до нас прийшло перше справжнє усвідомлення великої трагедії. Воно ще накладалося на березень 2014 року. Це ж було 200-річчя Тараса Шевченка. І я чомусь так думав, наскільки цей світ є якимось таким недосконалим, якимось таким незрозумілим, коли одна і та ж людина, назву її вголос, Віктор Янукович, він ж підписував указ про відзначення 200-річчя
Тараса Шевченка в березні. І він своєю ж рукою підписував, напевне, наказ про розстріл Небесної Сотні за 2 тижні, за 3 тижні до ювілею Шевченка. Очевидно, нам треба було це пережити і потім зрозуміти, що війни нам не оминути. І ця поява зелених чоловічків, і все інше, що відбувалося всі ці роки на сході України, воно просто так не завершиться. А вже тоді філармонія стала тим великим, як ви сказали, гуманітарним хабом, який вже тоді, з весни 2014 року, збирав все необхідне для того, щоб відправляти на Схід, щоб підтримувати практично неіснуючу українську армію, щоб її нагодувати, щоб її одягнути. І вже тоді найбільша така громадська організація оркестру «Інсоль Львів», яку тепер очолює Іоланта Пришляк, вже тоді вони згуртувалися. І я пригадую, як весь наш гардероб, все нижнє фоє було просто заповнене тими речами гуманітарного спрямування, які ми відправляли на Схід. Зараз практично від першого дня, від 25 лютого минулого року, філармонія, так, вона тут же ж перетворилась на великий такий гуманітарний хаб. Не тільки волонтерський центр, адже ми кожен день зустрічали наших колег з Києва, з Харкова, з Одеси. Ми їх розселяли, ми думали, як далі їм чим допомогти. Пізніше, коли трошки ситуація заспокоювалася, ці ж артисти, вони були у нас в філармонії. По-перше, вони мали можливість займатися, а по-друге, всі наші культурні ініціативи березня, квітня, це ж були практично трансляції. Це були трансляції з одного боку в підтримку українських музикантів, з іншого боку це була спроба допомогти тим музикантам, для яких ось така можливість виступити, можливість позайматися була чи не єдиною можливістю. І тоді паралельно я пригадую, як практично весь партер, все наше фоє, майже цілодобово заповнювалося предметами мілітарного і медичного призначення. Вже як традиційно з 2014 року тим займалась команда оркестру «Інсоль Львів», тим займалась Іоланта Пришляк. Згодом протягом цього 1,5 року, напевне, це би можна було, може ми з Венеславом постараємось зробити це на нашому сайті філармонії, просто показати, скільки ми насправді зробили, скільки насправді було проведено гуманітарних ярмарків, аукціонів, скільки було проведено цільових акцій для збору коштів. Це ж практично ще і минулорічний фестиваль «Віртуози», і маратон, і один, і другий Василя Сліпака. А пригадати, чого тільки вартувала мужність і відвага приїзду до Львова Ніно Катамадзе. І весь її такий благодійний виступ для того, щоб зібрати кошти на потреби Збройних сил України. І ми дотепер тримаємо дуже міцні зв'язки з різними територіальними бригадами оборони, з різними підрозділами Збройних сил України і стараємось доволі системно від акції до акції їх підтримувати. І, зокрема, навіть післязавтра, коли ми з одного боку акцентуємо, що ми святкуємо ювілей нашого патрона Мирослава Скорика, з другого боку ми підкреслюємо, що ми завершуємо наш ювілейний 120-й концертний сезон, але ми акцентуємо на тому, що навіть з іменем Мирослава Скорика, з іменем ювілею, в першу чергу ми робимо окремий збір на цьому концерті, і весь дохід від концерту, а він буде немалий, буде також перерахований на закупівлю пікапа для наших Збройних сил України. Якщо це все злучити докупи, не хочу бути голослівним, але це точно не десятки і не сотні тисяч, це мільйони гривень, які за ці роки пройшли через рахунки і благодійної організації «Інсоль Львів», і через рахунки філармонії. І, напевне, надалі, скільки ще буде тривати ця війна, ми будемо пам'ятати то, з чого ви почали, що завдяки героїчності, завдяки мужності Збройним силам України ми маємо з вами можливість не тільки їздити за кордон, грати українську музику, прославляти Україну. Ми маємо
з вами можливість ось так, хай буде в Zoom, але сидіти в комфортних кабінетах за комп'ютерами і розповідати, які ми молодці. З одного боку так, але з іншого боку молодці ці хлопці, і ми кожною нашою наступною мистецькою подією будемо завжди з вдячністю пам'ятати про них і будемо завжди пам'ятати, що їм потрібна наша допомога, наша підтримка, і вона завжди такою буде. Так, дуже слушно. Дякую за відповідь, Володимире Степановичу. Будемо долучатися максимально. А ми тим часом маємо питання у чаті, питання і коментар. Дописувач вказує, цитую: "Хочу подякувати за ваш вклад, за роботу, яку ви зараз робите. Мені дуже подобається слухати записи концертів в Ютубі, бо не завжди є змога відвідати фізично. Дякуємо". І є питання. Володимире Степановичу, які заходи для підтримки військових проводяться в філармонії і чи є для пільгових категорій знижки? Дякую. Питання ось таке конкретне. Так. Видно, якщо говорити про заходи, в нас їх є насправді дуже багато різних, і часом є в співорганізації, часом з департаментом культури, з іншими нашими творчими партнерами, чи, наприклад, з нашим танцбалетом життя, це також спільний підрозділ філармонії, ми робимо цільові акції, на які запрошуємо і військових, запрошуємо сім'ї військових, які приїхали до Львова, запрошуємо просто тих, хто ніби живе тут тимчасово, але невідомо, наскільки ця тимчасовість затягнеться. Тобто наша оця складова, я б її назвав соціальною складовою. Дивіться, насправді ми за цей рік хронологічний, як ви сказали, з вересня минулого року, ми провели більше 500 концертів. Це дуже і дуже багато. Це не є один гала-концерт, ось провести його і поставити ніби галочку, ось які ми молодці. Це наша щоденна праця, за якою стоять люди, за якою стоять артисти. І ця праця спрямована практично на всіх. Чи це є маленькі діти, для яких ми робимо дитячі вистави, чи до яких ми їздимо у модульні містечка, дитячі садочки, чи в бібліотеки, особливо перші місяці війни, коли ці переселенці жили ще далеко не зовсім добре облаштованих приміщеннях, і ми просто до них їздили, і в нас, повірте, ми ніби такі серйозні, з великим симфонічним оркестром, одним, другим, третім. А насправді ми можемо грати в гарну казочку «Рукавичка», щоб діти могли в неї поховатися. Ми можемо розповідати пригоди Котигорошка, а зрештою можемо зробити всеукраїнську прем'єру балету про дівчину Веснянку Жанни Голодуб, яка щойно недавно прийшла успішно у Львові кілька разів. Тобто я також тішуся цій нашій універсальності і можливості навіть ось такий важкий воєнний час знаходити можливість достукуватись до всіх. Так? Навіть якщо не всі можуть прийти до нас, ось, власне, ця наша технічна можливість робити, я вважаю, доволі хорошої якості наші трансляції, які є системними, які є постійними кожен тиждень. І в основному вони спрямовані в першу чергу на поширення української музики. Тобто цей наш багаж, а це вже більше 80 трансляцій, я вважаю також гідний певному і подиву, і повазі. Так, дякую за відповідь. Я ще хотіла пригадати також важливий проєкт «Соціальний лекторій» Марти Кузій, в якому розповідається про музику, і потім цю музику мають можливість послухати всі охочі і довідатись більше про те, як вона зцілює в цей важкий час. А можливо, трохи повертаючись до попередньої нашої теми, я б хотіла дізнатися Володимира Степановича таке. Оскільки є і закордонні турне, і дуже багато міжнародних фестивалів, подій, концертів відбувається постійно в філармонії. Як ви оцінюєте, як ви бачите настрої музикантів, які приїздять з-за кордону для виступу в філармонії? Чи стикалися ви з якимись такими складнощами з їхнім приїздом? Чи бояться вони, чи навпаки натхненно готові дарувати своє мистецтво? Знаєте, звичайно, треба говорити правду, що кількість приїжджих за кордону музикантів, артистів, вона, звичайно, зменшилася.
Але насправді вона зменшилась не тому, що бояться, не тому, що складно. Є, наприклад, об'єктивні речі. Дуже багато наших закордонних партнерів, культурних інституцій, посольств, мають чіткі приписи не підтримувати творчі поїздки своїх громадян в країну, де відбувається війна. Це така перша особливість. Так? Їх не можна зустрічати, їм не можна давати гранти. Цей лід потроху тане. Ми це побачили. Ми це вже відчули восени минулого року, але ми це відчуваємо зараз, коли був і фестиваль «Віртуози», і зараз ми готуємось до фестивалю давньої музики. Перед нами фестиваль «Контрасти» у вересні, в жовтні. І ми бачимо, як людина за людиною проявляє ініціативу, як інституція за інституцією, чи це Щецінський фестиваль давньої музики, чи це німецька інституція, чи це швейцарська інституція, вони розуміють, що все-таки нас треба підтримувати. І оцей постійний рух, обмін музикантами повинен бути двостороннім. І тут, повірте, вже не стає причиною, як до Львова заїхати. Так, когось треба чуть не за руку з Кракова вести до Перемишля, а потім в Перемишлі пояснити, як треба пішки перейти кордон в Медиці, маючи в руках, наприклад, віолончель. Хтось може сісти в автобусі і простояти всю ніч на кордоні в черзі 10-12 годин і казати, Боже, а як таке ще може бути? Але насправді ніхто, хто обирає цю дорогу приїхати до нас, до Львова, не жаліє, що він це зробив. У нас на початку червня, буквально місяць назад, це була доволі помітна подія у Львові. Приїхали хлопці з Дрездена, Дрезденська штат-капела. Я до кінця не вірю, що вони приїдуть. Вони коли будували цю логістику і виявили, що їм треба майже добу добиратися на різних перекладних до Перемишля, а потім думати, як ще перетнути кордон. А виявляється, є тільки потяг о 3-й ночі, а зранку вже репетиція і концерт. Але коли вони зробили цю дорогу, вони також трошки зрозуміли, що вони також стали трішки героями. Що вони не побоялись. Не маю права говорити більше. Ми тільки приїхали з Німеччини, і оркестр, солісти, хор. Ми там возили Месію Генделя. І ми якось так на відстані пропустили ось цю жорстоку атаку на Львів. Так, ми читали, ми переживали, ми дзвонили, ми питались. Але сьогодні я зустрівся з Тарасом Крисою, який тут у Львові прилетів з Америки у різних справах, і він каже, а я тільки в цю ніч прилетів, і воно все відбувалося наді мною. І ось його слова можуть стати підтвердженням про тих, хто до нас приїжджає. Ну, не прилітає насправді, а приїжджає, бо прилетіти можна найближче до Варшави, чи Жешова, чи Кракова. Ось що насправді може тут відчути людина в часі війни. І, напевне, це треба, я низько, уклінно дякую всім, хто до нас приїздив, чи з Кьольну, чи з Берліну, чи з Іспанії, чи з Франції, чи з інших міст, хто до нас прилітає зі Сполучених Штатів через Європу. Насправді це є ознака великої мужності і підтримки України. Безумовно. Дуже вдячні всім і нагадую також про те, що ось нещодавно, дійсно згадуючи про цей ракетний удар жахливий, який стався в ніч на 6 липня, до нас приїздила французька співачка Селін Делабом, яка виступила в порожньому залі. Цей концерт ми записали, і тепер він є на наших ресурсах, і запрошуємо також переглядати. Вона висловлює свої співпереживання українцям, і це дуже цікавий, гарний концерт. Я тим часом скажу, що в Zoom є можливість піднімати руку або вмикати мікрофон, і якщо є питання до Володимира Степановича, я бачу, що в нас долучаються учасники, то можна їх
висловлювати. Ага, є питання в чаті. Зачитаю його і дякую за нього. Володимир Степанович, як ви вважаєте, чи збільшилась за цей сезон кількість слухачів? Як люди реагують на події філармонії у зв'язку з тим, що йде війна? Ось таке питання. Трішки статистики. Ну, до пандемії, останній наш рік перед пандемією, ми зуміли за рік зробити 1000 концертів. 30 грудня так і називався 1000-й концерт в Львівській філармонії. Зараз я вам ніби відзвітувався, що за цей воєнний рік ми зробили більше 500 мистецьких акцій, які відвідало понад 100 000 слухачів і глядачів. Це не рахуючи присутності в переглядах. Це може бути ще не один десяток тисяч чи навіть сотень тисяч переглядів. І це не рахуючи ряду наших благодійних заходів, які часом відбуваються на open air, в парках, то що я казав, на доброчинних ярмарках, на виїзних гастролях, де часом ми також виступаємо open air, і ми не ставимо собі за мету рахувати кількість публіки, бо її є завжди багато. Мені здається, що кількість публіки не зменшилась. В що я фанатично вірю, в любов до гармонії, в любов до вічного, жодна війна цього не переможе. Здається, війна навпаки підсилює це бажання спілкуватися гармонією і любити то, що любили тисячоліттями до тебе. І тому я радий, що в філармонію ходять люди, ходять на різні мистецькі проекти. Я сповнений надією, сподіваннями, що так буде далі. А, звичайно, після перемоги ми будемо чекати на наші нові аншлаги. І запрошувати всіх до Львова на нові концертні сезони. Гаразд, тоді, якщо поки що немає, не бачу інших питань, я продовжу. У мене є питання. Ви згадали, Володимире Степановичу, про зовсім різноманітні, різнопланові ініціативи, концерти, про трансляції, про записи дисків ще ми не говорили, і загалом про результати філармонії як інституції, про якісь такі наріжні пункти, сегменти, які б ви відзначили. Стосовно записів дисків, це я так натякаю, що ось щойно сьогодні повернувся струнний квартет Вівери з США, які записали на одній з найвідоміших, найпрестижніших студій звукозаписувальних у світі, записали диск української музики, за що можна їм поаплодувати. Ось. І загалом, власне, які найважливіші такі ключові моменти цього довгого воєнного року ви б відзначили? Ну, якщо відповідати так пряме запитання, пряма відповідь, може якраз під час війни ми не дуже думали про диски. 80 трансляцій в Ютубі, це вважайте вже є 80 дисків хорошої, якісної музики. Так, я радий за наших колег з квартету, і, зокрема, за наших музикантів Устима Жука, Дмитра Ніколаєва, які в такому престижному проєкті прийняли участь, і, напевно, буде дуже хороший результат. Справді, у нас є хороші напрацювання, по-перше, ще довоєнні. Нагадаю, хоча б останні диски оркестру «Інсоль» Львів з українською музикою, і також останні диски симфонічного оркестру, останні диски солістів філармонії. Мабуть, під час війни дійсно було не до дисків, але цей багаж, який ми напрацювали, напевне, нам буде підказувати, що треба, напевне, потрошку вибирати те, що ми навчились за цей рік, і планувати на наступний концертний сезон саме запис дисків. Я не хочу зараз наперед говорити, це така річ. Краще потім вже запросити на прем'єру, на презентацію, але я думаю, що протягом цього концертного сезону в філармонії таких презентацій нових дисків з добре відомими іменами української музики, де не одна, не дві, а мабуть і трохи більше. Так, безумовно. Дякую за відповідь. Тож,
прошу ставити питання, якщо вони є. Якщо мені не видно рук, то тут є така функція в Zoom, можна відразу вмикатися і говорити. Так. Поки хтось ще думає. Ось, я маю більше таке питання, воно, звісно, пов'язане з тим, що Володимир Степанович говорив і про Берлін, і про наступні плани, але ось в нас закінчується сезон і буде таке міжсезоння, фестиваль Піццикато e Cantabile, і, в принципі, вже в серпні філармонія активно повертається до концертного життя. Які події ви радите слухачам, на які можна звернути увагу взагалі, чого очікувати українцям найближчим часом в цій концерті? На це питання доволі просто відповісти, бо в мене дещо інша концепція. Ну, у нас немає як такої концертної паузи міжсезонної. Ми не є футбольною командою, що нам треба десь відпустку, відпочити, трошки розслабитися. Ну, насправді зараз буде тиждень паузи, бо треба перециклювати підлогу на сцені, трошки оновити наш концертний зал. Але далі у нас все продовжуватиметься. Тобто так, це названий вами фестиваль Піццикато e Cantabile, де ми завжди збираємо в кінці липня на яскраві концерти, перформанси, презентації, власне, за участю камералістів з України в основному. Але практично за цим фестивалем якось так без паузи будуть відбуватися нові мистецькі акції, які, можливо, ми ще не почали рекламувати, але ось, може, якраз зараз в мене є ця можливість про це говорити, що ми також не зупиняємось на місці, ми шукаємо, окрім ніби традиційних речей, які ми робимо руками, потім появляються нові речі, які ми також починаємо робити руками, бо вони стають традиційними, ми все одно стараємось і знаходити нове. Ми стараємося знаходити нових людей, які можуть до нас прийти з новими ідеями. І ось зараз так на прикладі, можливо, нових імен я зможу сказати і про нові якісь творчі проекти. Ну, скажімо, у нас в філармонії працює солісткою клавесиністка, відома клавесиністка Анна Іванюшенко. І завдяки їй також ми можемо зараз якось по-іншому дивитись на питання давньої музики, на питання історичного виконавства. І мені приємно, що це відбувається на сцені Львівської філармонії. І, власне, в середині серпня відбуватиметься ювілейний 20-й фестиваль давньої музики у Львові, де Аня буде одним із промоуторів давньої музики. Фестиваль буде присвячений його засновнику Роману Стельмащуку. І один з перших проєктів фестивалю – це буде виступ, дозволю собі сказати, моєго камерного хору «Глорія», в якому буде виконана музика, яку ми виконували дуже давно, ще до фестивалю давньої музики. Але це тільки означає те, що ми тим цікавились. Ми будемо виконувати невідомий партисний концерт невідомого українського композитора 17 століття, і будемо виконувати місу Пасхаліс Мартина з Львова, чи Мартин Львовський, Мартин Леополіта, композитор, який також багато століть назад працював у Львові. І може, власне, то, що ми колись дуже давно цими творами зацікавилися, зараз їх повторимо, буде таким ніби твердженням того, що існування давньої музики у Львові є абсолютно аргументованим. Буде така також з середини серпня дуже цікава ініціатива Академічного симфонічного оркестру та головного диригента Теодора Кухара, де на базі філармонії, на базі оркестру відбуватимуться майстер-класи для студентів, диригентів, для студентів українських вишів. Це така своєрідна не тільки соціальна ініціатива, не тільки професійна ініціатива, це, зрештою, благодійна ініціатива самої філармонії, самих артистів оркестру підтримати молодих початкуючих диригентів у їхньому бажанні здобуття якогось свого першого такого необхідного фаху.
Ми дуже активно готуємося і чекаємо разом з Богданом Сегіном формуємо нові програми фестивалю «Контрасти». І я сподіваюся, що він буде цікавий, а також, напевне, буде цікавий завдяки тому, що в нього влиються нові творчі сили, це нові виконавці, нові хороші виконавці. І мені приємно, що ці нові хороші виконавці хочуть бути солістами філармонії, вони ними вже є і ними будуть. Це вже згадана мною дівчина зі Сходу, піаністка з Запоріжжя Вівліна Петриченко, це співачка Лілія Нікітчук, це віолончеліст Максим Лимар. І ось вони готують доволі концептуальні програми для фестивалю «Контрасти». Представлена музика і Валентина Сільвестрова. Що важливіше для мене особисто, в одному концерті буде музика двох наших львівських ювілярів Василя Барвінського і Мирослава Скорика. Можливо, таке доволі незвичне поєднання. Я шукаю для себе, як поєднати ось ці дві постаті. Звичайно, можна багато чим поєднати, починаючи з того, що, здається, в одному 1948 році вони обидвоє попали в Сибір. Єдине, що Барвінський вже тоді був старим професором, а Мирослав Скорик був 10-річним хлопцем. Але ось так доля ними однаково розпорядилась. По-різному розпоряджалась доля з їхніми нотами, але саме на цьому концерті Барвінський-Скорик буде кілька творчих несподіванок, де певні твори, про це я зараз ще не можу говорити, де певні твори будуть мати гриф «Світова прем'єра». І це підтверджує не тільки фразу про Барвінського, що рукописи не горять. Мені дещо вдалося і знайти також з рукописів Мирослава Михайловича. Про них я більше скажу, мабуть, післязавтра, коли буде його ювілей. Можливо, зі сцени Львівської філармонії я спробую йому ці рукописи подарувати, бо в свій час він їх подарував мені. Я про них трошки забув, але, на щастя, я їх знайшов. І ось таких речей традиційних і нетрадиційних, я зараз сказав про традиційні наші фестивалі, так, а в рамках фестивалю «Контрасти» відбудеться закриття тільки другого композиторського конкурсу імені Мирослава Скорика, але це означає, що зараз майбутні переможці пишуть вже інструментальні концерти, адже тематика конкурсу, враховуючи тематику творчості Мирослава Скорика, це були і інструментальні концерти. Саме на другий конкурс ми вибрали цю тематику. А в кінці року відбудеться вже вкотре конкурс молодих вокалістів імені Василя Сліпака. І так ось, ви кажете, не тільки про Берлін, не тільки про гастролі. Ми тут плануємо і ми розуміємо, що на нас лежить великий обов'язок, на нас лежить велика відповідальність. На нас покладаються, очевидно, надії, нам довіряють. І ми повинні робити все те, що ми можемо робити, що в наших силах, адже служіння ідеям національної культури, що ще може бути краще, якщо ти можеш це робити. Так. Чудово, вдало сказано. Тож ми чекаємо нових партитур, свіжих ідей симфонічних, свіжих композиторських, творчих, натхненних проєктів. І якщо більше немає питань, я не бачу їх в чаті, бачу учасників, які слухають, то на цій ноті служіння мистецтву, високій ноті, я б хотіла ще раз запросити всіх 13 липня відвідати низку заходів, які пройдуть у Львівській філармонії. О 12-й це урочисте покладання квітів на Личаківському кладовищі на могилу Мирослава Скорика, а о 19-й відбудеться урочисте закриття, симфонічний концерт, на якому прозвучать його твори Моріса Равеля, і їх
їх виконає Академічний симфонічний оркестр Львівської філармонії. Дякую Володимиру Степановичу за цю багатовекторну, яскраву і дуже важливу оповідь. Ми всі чекатимемо з нетерпінням реалізації цих проєктів і працюватимемо над тим, щоб вони вдались якомога краще. Гаразд, дякую. На все добре. Тоді до зустрічі всім. Я також дякую, до зустрічі.